Кому это хрень не дед мешать? Снимай. Ты видишь меня? Снимай видео. Я снимаю? Снимай. Фу, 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 хуйня полная вообще. Как будто пауза серьезная, да, была? Где тут хоть одна лотерея, где тут хоть один на той, Canon? Хоть одна Canon, да. Ого, на той. Що це? І що це таке? Це не те Canon, що... Ну... Це тут наклацав, при мені встав. Це просто названня таке. Так воно так, МСЛ, державна... Ну, а тут такого немає, знаєш, це... І ліцензія, бачиш, немає ліцензії. Ну, а такого немає, значить, це... Ліцензія. Повне діло. Ну, теж не знаю. А, внесіть купюру... Внесіть гроші в купюру прийом. Ну все, дивіться, а поряд звичайні поповнювалки рахунку. Діма, ти куди там? І автомат. Та вокзал. На автовокзалі. Звичайні гральні автомати замасковані під поповнювальні рахунки. Ну, державна лотерея. Звичайно, нормальна лотерея. А он зловісник формового рахунку. Ну, будь ласка, ліцензія. Серед білого дня. Без прикриття. А ще приїдуть, ні, пожалуйста, розберемося. Зараз ми розберемося. Почекайте, а ви не хочете прокоментувати, що там? Абсолютно ні. А чому? Я не бачила ваші документи. Покажалося. Я абсолютно не представляю. Тут ми як громадяни не можемо. Я журналіст, ось, будь ласка. Фотографируйте. Покажіть ось тут ближче. Ні, отак. Так, ні, ні, покажіть. Ні, ну ви сфотографувати можете. Ні, покажіть, а тут прийнято. Давайте свою охорону, тітушек, давайте, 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 давайте. Давайте. Не имеем к этому никакого отношения. Нет, так я ж ничего кажу, просто кажу, прокомментуйте и все. Ну вот этого молодого человека я видела по телевизору. Бачите, мы по телевизору бачили. Популярный. Эмулятор, да. Ось, дивіться. Продивіться, ось, бачите, ліцензія, бачите, натискаємо ліцензію, нічого немає. Да, він працює, тому зняли відео, як реальний чоловік. Ніяка не державна лотерея, нічого не надо. Давай. Ага, тільки швиденько, будь ласка, якщо можеш. Ага, давай. От, дивіться, сразу він. А, запізнилось. Бачили, да, дивіться. Ні, ну ми то засняли, у нас є всі відео. Так дивися, цей, бачиш тут що? Діма, щоб запустити, треба молотком бахнути. Да. Оце, да, покажи, покажи. Так, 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 це відео. І покажи, отут. Окремий кабель оцей, так, ось, да? Так. Запітаний, бачите, йдемо. Ну, все, він, все. Ось він, цей окремий кабель. Ось він входить в коробку. Ось цю окремо, він окремо входить. От ще, коротше,
Цікаво, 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 хто його ж. Це не головне муса, воно не стоїть. Да, ну это мне дали номер телефона Днепропетровского нашего начальника. Оттуда вас позвонили, с вами помогли. Хорошо, сейчас позвоню. Зараз дільничний прийшов, зараз прийде депутат Давидівської районної ради. Зараз дзвонити не буду. Зараз прийде депутат і буде. Якраз участковий питав. А де участковий? Скажите, а вы что знали про цей автомат? Здесь официально стоит, согласно договору аренды. Конечно, знаю. А можно, можете пояснить, пожалуйста, вот смотрите, лицензия? Я в него не играю. Нет, лицензия, бачите? Лицензию проверяют правоохранительные органы, и лицензию на эти автоматы выдает Министерство финансов, поэтому это вопрос не ко мне. Тобто, а у вас орендували це місце? Орендують один квадратний метр під розміщення автомату національної лотереї. Тобто ви не займаєтесь перевіркою, нічим? Ні. Тобто, а ви обурені, наприклад, що вас, може, обдурили або якось? Ну, я особисто не заключаю договор оренди, заключаю підприємство в особі директора. Я тільки передаю документи від орендаря до керівництва, від керівництва до орендаря і дивлюся, що все тут. Ну, стояло там, де потрібно. А ви дозволите міліції конфіскувати це? Якщо на то будуть законні підстави, то звичайно.